зникнуть олдтаймери з наших доріг, ставши жертвою боротьби зі зміною клімату. Знищують повагу до минулого міркуваннями, близькими до божевілля. Den Respekt vor der Vergangenheit wegwischt. Єдине рішення, вочевидь, використовувати викопне паливо. Чи навпаки, автомобілі, які їздять вічно, пасують у концепцію екологічного майбутнього? Ми повинні звернути увагу на цей аспект, бо це важливо для майбутніх поколінь. І чи вирішили б проблему електродвигуни або синтетичне пальне? Олдтаймери – це одна з тих ринкових ніш, де електропаливо могло би відіграти певну роль. Немає прогресу без розуміння минулого. Чи їзда на олдтаймері є навіть більш екологічною, ніж купівля нового авто? Олдтаймери треба зберігати, а не заміняти. Це ляпас по ідеології викидання. Будівництво одного сучасного електромобіля спричиняє 26 тонн СО2. До того моменту, поки олдтаймер викине стільки ж забруднювальних речовин в атмосферу, його власник теоретично міг би їздити на ньому протягом 46 років у середньому 2000 кілометрів на рік. Класичні автомобілі є свідками розвитку мобільності та більше, ніж будь-що інше, мали вплив на наш спосіб життя. На тлі захисту клімату, чи могло б синтетичне паливо стати порятунком для олдтаймерів? Схоже, ця ідея подобається і політикам. Історичні транспортні засоби мають працювати на електропаливі, щоб їх можна було використовувати на дорогах в історично відповідному стані. І навіть критично налаштовані захисники довкілля позитивно оцінюють електропаливо в олдтаймерах. Електропаливо є вкрай дорогим і вкрай неефективним. Це не може бути варіантом для мас. Але я можу уявити собі певні ринкові ніші для цього. І олдтаймери є саме такою нішою на ринку. Але електропаливо не є універсальним рішенням для олдтаймерів, оскільки завжди доведеться брати електропаливо з собою в дорогу, бо немає відповідної мережі АЗС, і я не очікую, що це з'явиться. Утім, можливо, електропаливо – це щось більше, ніж просто нішеве рішення для олдтаймерів. Дискусія довкола цього вже тривалий час розколює Європу на політичному рівні. Чи може електропаливо як екологічний спосіб роботи двигунів внутрішнього згоряння мати місце в сприятливому для довкілля майбутньому? I'm convinced that you will find e-fuels also at a filling station. Я переконаний, що за бажанням можна створити ринок електропалива, але, звісно, за вищою ціною. Погляньте на Porsche. Вони у корпорації виробляють електропальне в Чилі з огляду на те, що близько 2/3 усіх коли-небудь вироблених Porsche все ще на ходу. І Porsche хоче забезпечувати своїх клієнтів електропаливом, щоб вони могли і надалі їздити на цих історичних Porsche. Інше рішення для олдтаймерів – перевести їх на електропривід. У Німеччині компанія E-Cab Mobility почала заміну двигунів внутрішнього згоряння на електроприводи в старих автомобілях у 2015 році. І ось уже такий олдтаймер, виготовлений у 1938 році, раптом пропонує абсолютно нові враження від водіння. А бельгійська компанія Mansu Automobiles спеціалізується на переоснащенні класичних Mercedes серії W107 1970-х і 80-х років і перетворює їх на сучасні електромобілі. Вайнбеку в Нижній Саксонії Карл-Гайнц Рекопф досі регулярно їздить вулицями на своєму Mercedes-Benz Victoria 1894 року. Це найстаріший зареєстрований автомобіль у світі. Однак для нього було б немислимим перевести свій автомобіль на електропривід.
Я вважав би величезним гріхом, безвідповідальним невіглаством те, як хтось практично знищує повагу до минулого нововведеннями, а потім фактично каструє цей пристрій. Чи можна класичні олдтаймери з електроприводом все ще вважати класикою? Для Філіпа Батіані відповідь однозначна. Для нього було б святотатством зняти бензиновий двигун зі свого BMW 1970-х років. Насамперед, ви забрали б серце автомобіля. Це BMW, тому двигун, як власне випливає з назви BMW, Bavarian Motor Works, завжди був у центрі уваги. Ви, по суті, випотрошили б машину, якби це зробили. Її серце. І, можливо, навіть її душу забрали б. Це переконання любителів олдтаймерів не змінить навіть загроза заборони їзди на таких автівках. Якщо автомобілі з бензиновими двигунами повністю заборонять, тоді як наслідок машина просто стоятиме в гаражі і буде просто культурним надбанням, яке там стоїть. Сутність транспортного засобу, що він має їздити, а якщо вони лише в музеї стоятимуть, то втрачається дуже важливий аспект цього культурного надбання. Важливо, щоб ці транспортні засоби збереглися і залишалися видимими як свого роду пересувний музей. Історичні транспортні засоби вже давно стали об'єктами капіталовкладень, якими торгують як акціями. А електродвигун у такому транспортному засобі призведе до радикальних втрат у вартості. Тоді транспортний засіб більше не є історичним, а скоріше довільною модифікацією, наприклад, коли ви ретушуєте картинку старого майстра, щоб вона відповідала сучасному смаку. Цінність класичного автомобіля полягає саме в збереженні оригінальних технологій. Майбутнє олдтаймерів також обговорюють у Європарламенті в Брюсселі. Ми дуже інтенсивно обговорювали цю тему тут, у Європарламенті. І перший крок, який ми зробили, це подумали над визначенням, що класифікувати як олдтаймер. Це дуже важливо, тому що коли ви вимагаєте винятків для історичних транспортних засобів, слід чітко розуміти, що таке історичний автомобіль чи мотоцикл. Не всі старі автомобілі автоматично стають історичними. Історичний транспортний засіб є свідком історії мобільності, але лише якщо він справді перебуває в оригінальному історичному стані. Чи загрожує заборона на водіння олдтаймерами? Це було би безвідповідальним невіглаством, знищенням поваги до минулого міркуваннями, близькими до божевілля. Geschaffenen Respekt vor der Vergangenheit wegwischt. The only solution is to use perhaps. Єдиним рішенням є дозволити використання деяких видів викопного палива, тому що в середньому, і це добре відомо, пробіг олдтаймерів досить обмежений. Тож олдтаймери не є великою проблемою для довкілля в Європі. This is not a major problem for the climate change situation in Europe. Wenn man die ganze Kette Якщо ви подивитеся на весь ланцюг від сировини до виробництва автомобіля, експлуатації та утилізації авто, то олдтаймери є довгостроковою продукцією і, отже, мають дуже сприятливий баланс CO2. Олдтаймери треба зберігати, а не заміняти. Це ляпас по ідеології викидання. Я просто хочу, озираючись у минуле, закликати вас дивитися у майбутнє. Я завжди кажу, без минулого немає майбутнього. Без розуміння минулого не може бути прогресу.